На Сумщині залізничники ледве не взлетіли у повітря. Буквально за 20 метрів від залізничних колій на дільниці Терещинська шостка вони знайшли підозрілий предмет. Одразу вирішили його викопати. І викопали фугасну авіабомбу часів Другої світової війни. Зрозумівши, що це вибухонебезпечно, залізничники одразу викликали рятувальників. Даний вибухонебезпечний предмет був транспортований у місце знищення та знищений. В свою чергу піротехніки кажуть, залізничникам пощастило, що бомба не взлетіла у повітря, коли вони її викопували. І закликали українців одразу звертатися до рятувальників, якщо випадково натраплять на вибухонебезпечні предмети. Та в жодному разі самотужки не намагатися їх знешкодити.